маємо інші приклади щедрості за наш з вами рахунок. Із резервів Національного банку від початку року люб'язно надавалася підтримка комерційним банкам. Вони отримали 130 мільярдів гривень. У списку щасливчиків – найбільші фінустанови країни. До липня включно «Приватбанк» бізнесмена і за сумісництвом губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського отримав понад 20 мільярдів гривень. «Дельтабанк» Микола Лагуна – понад 10 мільярдів. «Надрабанк» Дмитра Фірташа – більше 7,5 мільярдів. Фінансова ініціатива мільярдера Олега Бахматюка – 6 мільярдів, і його ж VIB-банк – ще 2,5. Фінанси та кредит Костянтина Живаго – понад 5 мільярдів гривень. Є у цьому списку і «Промінвест», який належить російському Внешекономбанку, і банк Ріната Ахметова, і фінустанова його партнера Леоніда Юрушева. Довгий список мільярдерів, яким потрібна була допомога. І після таких ін'єкцій у банківську систему, яка не кредитує економіку, і почалися валютні ігри. Лише за минулий тиждень гривня тричі зі свистом падала, щоразу долаючи історичний мінімум. У підсумку всі ми знову стали біднішими. Чому літає гривня і чому Національний банк умиває руки, розбирався Сергій Антонов. Коли гривня втретє за тиждень упала до чергового історичного мінімуму, повідомлення про відставку голови Нацбанку ніхто особливо не здивувався. Хоча за 2 години до появи в інтернеті такої інформації Валентина Гонтарєва давала програмі «Дістало» коментар. Вона говорила про причини валютного шторму і про те, що буде далі. Одне з прийнятих рішень – 40 провідних банків домовилися з регулятором про стабілізацію курсу гривні. Наш прем'єр-міністр вчора сказав, що він вважає, що в нашій економіці курс 12 – це і є той таргет-курс, до якого ми будемо стремитися. Ми поставили з банкірами поки собі більш просту задачу. Да? Ми поставили собі задачу о том, що наш курс, який ми хочемо бачити, да, це 12,50-13, це той коридор, який мы считаем, мы должны увидеть. Более того, мы надеемся, что уже в среду курс 12.50 мы с вами увидим. Після зустрічі з банкірами в Нацбанку повідомлення про відставку пані Гонтаревої поспішили назвати чутками і помстою за жорстку позицію. Хоча керівники фінустанов її оптимізму щодо долара по 12.50 не поділяють. Дуже багато угод, які укладаються між компаніями в Україні по продажу чи купівлі валюти, між банками. Вони в іншому горизонті. На сьогодні вони в горизонті 13-13,5. Більша частина угод. Ми очікуємо, що з тими заходами, які сьогодні були впроваджені, об'явлені, вірніше, впроваджені з понеділка, буде більше підстав говорити про курс 13 і навіть нижче. Долар, який на тлі економічної кризи та війни на Сході рвонув угору, потягнув за собою ціни на пальне і, як наслідок, на більшість товарів і послуг. Щоб збити паніку, Нацбанк хоч і запізніло, але вдався до адміністративних заходів. Експортерів зобов'язали продавати всю валютну виручку, а громадянам на купівлю іноземних грошей витрачати в день не більше 15 тисяч гривень. Обмежено видачу валютних депозитів і в гривні за курсом НБУ. Експерти кажуть, Нацбанк сам же і розігрів ринок, коли ощасливив «Нафтогаз» вливанням 50 мільярдів гривень. НАК «Нафтогаз» дав свої цінні бумаги Українському національному банку, і Український національний банк фактично зробив емісію, вброс многомільярдних сум на протяжені 3 днів за счет викупу от цих цінних бумаг. То все байки, вважає очільниця НБУ, і обвинувачує його у панічних настроях населення та війну. Люди самі винні. Від Нацбанку таке ми чули вже не раз. Усім, хто вдається до панічних настроїв, що всі, хто скуповує валюту по завищеному курсу або на тіньовому ринку сьогодні, скоро будуть про це жалкувати. Тому що НБУ стабілізує систему вже найближчим часом. Країна завмерла у тривожному очікуванні. Навчені гірким досвідом люди знову згадали про акції протесту під Нацбанком. Коли всі збідніли на 70%, хтось на цих іграх добряче нажився. Мы стоим за то, чтобы курс был тот, который признала экономически обоснованным Гонтарева в Верховной Раде. 12 гривен, точнее она называла 11,5, 11,9. То есть хотя бы 12 гривен, чтобы она сохранила и удержала этот курс хотя бы на период ведения АТО. Війну за стабільність гривні почав попередник пані Гонтаревої Степан Кубів. Почав оригінально, щедрим рефінансуванням, тобто вливанням резервних грошей у банківську систему. Золотовалютні запаси танули на очах.
Гривня, потрапивши у курсову турбулентність, зірвалася в круте піке. Та пан Кубів обвинуватцем обвалу зробив все тих же спекулянтів. Коли є спекуляція на ринку, треба не палити резерви, а треба якраз боротися з порушниками. Завдяки спекулянтам і тим, хто займається відмиванням коштів, реальна ціна і девальвація, ясно, є трошки неринковою. Коли економіка на спаді, коли банки не кредитують ні населення, ні компанії, ні частний бізнес, можна було очікувати, що гроші, які дав прежній глава Національного банку, моментально поступить на міжбанківський валютний ринок, що, в общем-то, і произошло. Практику рефінансування продовжила і нинішня очільниця НБУ. Загалом, від початку року комерційні банки отримали від Нацбанку близько 130 мільярдів гривень. Коли не видаються кредити і фінансове життя країни майже нульове, найпростіший спосіб банкам заробити грошей – влаштувати валютну істерію. Колишній заступник голови Нацбанку Олександр Савченко попереджає – треба зупинитись. Інакше нам загрожує гіперінфляція, як у 90-х. Постраждають знову прості українці, тоді як товстосуми зі своїми грішми в мінусі не залишаться. Йде втеча капіталу, хтось виводить гроші, тому що такі величезні перепади не можуть бути без шаленої втечі капіталу. І ця втеча капіталу не пов'язана з реальними процесами, не пов'язана з експортом, з імпортом. Там фіктивний імпорт і затримка експорту. Гроші тікають з України через ті ж комерційні банки, які цю кашу і заварили. Голова Асоціації банків України Олександр Сугоняко намагається стримувати емоції. Адміністративними інструментами валютну пожежу можна погасити, але втримати ситуацію під контролем – ні. Інша економіка працює. Потрібно суттєво зменшити імпорт, а не сліпо дотримуватись вимог МВФ. Для того, щоб країна була самостійна, треба, щоб самостійно думало керівництво. Самостійно. А коли приходить голова Національного банку України, нова, пані Гонтарева, і заявляє, що моє основне завдання – виконувати вимоги МВФ, не знаю, в іншій країні на наступний день журналісти підняли хай, і вона б перестала бути головою Національного банку. Випробування гривні на міцність ще не закінчилося. Ослаблена кризою та бойовими діями країна потребує реформ і підготовки до нової війни – економічної. Якщо все-таки вдасться найближчим часом бойові дії довести до завершення і припинити, то наступна хвиля війни проти України буде війна економічна. Газова війна вже ведеться. Я думаю, що це буде фінансово-банківська війна, валютна війна, можливо, ще якісь моменти. До цього треба бути готовими і в тому числі не надто заграватися в лібералізацію, а набувати інструментів протистояння таким атакам. Але така підготовка потребує виваженості та послідовності. НБУ похапцем гасить курсові спалахи. Комерційні банки думають про власний прибуток, а страждають у підсумку мільйони українців. Ігри з курсом стають інструментом банального заробітку жменьки людей, для яких країна – це просто територія, на якій зручно косити мільйони. Сергій Антонов, Дістало. Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.